Минулої доби прикордонники знову виявили пакунки з цигаретами. 3 вересня прикордонний наряд відділення фальків за кілька сотень метрів від кордону з Румунією виявив схованку контрабандистів. Ящики, в яких знаходилося майже 6 тисяч пачок сигарет, контрабандисти приховали у чагарнику. А за 300 метрів від схованки прикордонники помітили групу осіб. Помітивши охоронців кордону, чоловіки вдалися до втечі. Не зупинили втікачів й попереджувальні постріли у повітря, які здійснили прикордонники під час переслідування. Ще одну спробу переміщення сигарет до Румунії цього ж дня локалізували прикордонники відділення «Красноїльськ» спільно з офіцерами оперативних підрозділів Західного регіонального управління при відпрацюванні. Випереджувальної інформації. Зупиняти протиправну діяльність правоохоронцям довелося з пострілами. Група осіб, що намагалася перемістити сигарети до Румунії, побачивши охоронців кордону, залишила майже 10 тисяч пачок сигарет різних марок та вдалася до втечі в тил України. В обох випадках пошукові заходи тривають. Виявлений товар в найближчий час буде переданий працівникам фіскальної служби. Попередня вартість вилученого товару складає майже 475 тисяч гривень.